phone, chicken. Ай, мої золотончики. Мої золоті собачки. Ходи сюди. Давай. Давай, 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 давай. Хлопці. Хлопчики. Ай, мої золодунки. Смаколик. А всі ходять на смаколик, хлопці. Ходім, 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 ходім. Ай, мої золоті. Іди сюди. Вийшло. Знімай, знімай. Ходіть сюди. Іди сюди. Іди, Жулі, молодці. Ай, ой, дрібучий пасок. Марі, де роздають м'ясо? Отут роздають м'ясо. А ти перша претендуєш? Добре, домовились. Марі, то це вже можна тренувати? Ти вже майже в стіжці? Oh.